Живати, тому що моїм замам погрожують за кожне зняття керівника з потоків. Мої зами отримують смс із серії «Готуйся до похоронів, не бійся ходити під під'їздом» і так далі. Це ви той, кому писали? Ну, я отримував. Я отримував погрози. Є розслідування в поліції. Є розслідування в поліції. Хто за що, які саме? Не знаю. Розслідування покаже, я сподіваюся. Подивимо. Це багато, чи це якісь одиничні випадки? Ну, реально? Мені важко поміряти. Раніше не було погроз, тепер з'явилося, знаєте. Ну, скільки їх було? Ну, певна кількість була. Я б не хотів, чесно, в подробиці йти, але погрози є. Ну, давайте просто занотуємо. Тобто є розслідування сам на цю тему? Погроз чекаємо. Ну, для того, щоб ми розуміли, що питати в нас поліції. Потім. Поліція розслідує, ще ДБР. Так, є певні розслідування, да, були певні погрози. Не стріляли, слава Богу, поки ще, але це все одно ненормальна ситуація, коли там чиновникам високого рівня погрожують, коли вони виконують свою роботу. Поліція надала вам охорону? Ну, в таких випадках вона зобов'язана. Я не просив охорони. Мені не здається, що це ще, ну, там настільки критична ситуація, що треба там вже ховатися. Тобто я поки охорону не просив. Ну, охорона – це доволі суттєве таке звуження і так не дуже комфортного життя на цій різні питанні. Режими охорони, є там тривожні кнопки в автомобілях чи в житлі, там, і так далі. Власне, не хотілося б з ними знайомитися, але погрози дійсно є, і, ну, якби, і рівень ризику явно підвищений, що пов'язано якраз з тим, що державне підприємство, на жаль, є дуже-дуже корумповане. Там це приблизно, одно... плюс-мінус, розумієте, звідки і за що це може бути? Які саме підприємства, де там перейшли точно? Ну, ви знаєте, плюс-мінус розуміємо, там, які підприємства проходили там в той момент, змінювалися кадри, чи були якісь там передачі. Ну, здебільшого це кадрові зміни. Так, знову ж таки, не хотів. Це питання, насправді, для поліції, до силових структур, до правоохоронних структур розкривати ці речі. Так, тому я не намагаюся навіть виконувати цю їхню роботу. Моя робота – це зробити так, щоб ті підприємства, які треба приватизувати, нормально, прозоро приватизувати, тими, якими треба нормально управляти, вони нормально управлялися. Так? Тобто це все там кадрові зміни, передачі підприємств, тощо, це просто інструменти добитися цього. Ну, погрози – це насправді частина цього процесу. Ну, це знову ж таки, може це ненормально, але це очікувано, тому що там великі інтереси, там великі гроші. За це будуть боротися, за це борються.